Доброго ранку. Продовжуємо інформаційні випуски четверга. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Додаткові тролейбуси курсуватимуть під час проходження фестивалю «Республіка». Він, нагадаю, проходитиме у Хмельницькому з 31 серпня по 2 вересня. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Усього буде їздити 6 тролейбусів. Вони курсуватимуть від зупинки «Парк Молодіжний» з 22.30 у напрямку мікрорайонів Озерна, Ракове, Гречани та Південно-Західний. У п'ятницю 31 серпня вартість проїзду становитиме 6 гривень. 1 і 2 вересня – 10 гривень. До 7 вересня триває прийом робіт на 14-й фотоконкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Конкурс організовано з нагоди Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останній вихідні вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. На конкурс можна подавати до 5 робіт у кожній номінації. У номінацію «Хмельницький фоторепортер» можна подавати роботи, які стосуються безпосередньо міста Хмельницького, його суспільно-побутове життя, ну і люди, які живуть, хмельничани, визначні особи нашого міста. «Ми єдина Україна» – це номінація потрібна для того, щоб показати красу нашої України, цілісність, суверенітет нашої держави. Ну і дитяча номінація «Мій Хмельницький», в якій беруть участь діти до 17 років. На вільну тему можна подавати будь-які фотографії. 27 вересня відбудеться офіційна церемонія нагородження переможців фотоконкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» у кожній номінації і відкриття фотовиставки у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. За словами Віталія Савіна, вона триватиме до 10 жовтня. Кожен відвідувач, переглянувши експозицію, зможе проголосувати за світлину, яка йому найбільше сподобалася. По закінченню виставки ми підрахуємо голоси і оголошимо переможця, який отримує приз глядацьких симпатій. Хмельничанин Денис Баблюк єдиний у складі збірної України представить область на чемпіонаті світу з кульової стрільби, розповів голова обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. До Кореї, де 1 вересня стартують міжнародні змагання, спортсмен виїхав вчора. Там він виступить у вправі ГП-11А, що складається з 40 пострілів змішаного бігу, ГП-12, де спортсмен зробить 30 пострілів повільного бігу і стільки швидкого, і вправі МГ-12, де стрілятиме з малокаліберної гвинтівки по рухомій мішені. Нагадаю, Денис Баблюк 2 роки утримує звання найкращого стрілка України. Цього року він став 3-разовим чемпіоном Європи серед юніорів. Як Денис Баблюк виступить на чемпіонаті світу з кульової стрільби, буде відомо за 2 тижні. Це остання інформація випуску «Далі твій ранок», а ми побачимось о 13:30. Залишайтеся з нами.